продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна, і я вже рада представити вам нашого гостя. Це Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Наріман, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, напередодні відбулася дуже важлива подія для усього кримськотатарського народу. Це відзначення 100-річчя Курултаю кримськотатарського народу. Безпосередньо урочисті заходи відбулися і у парламенті, і пан Рафат Чубаров, і Мустафа Джемілєв так само мали змогу там донести свої думки щодо того, що відбувалося наразі, і дати певну ретроспективу. Чи відчули ви підтримку, зокрема, парламентарів у тій боротьбі, яка наразі триває за право кримських татар залишатися вільними на рідній землі? Ну, знаєте, я дещо інші відчуття були у мене вчора. Не дуже багато парламентарів насправді було в сесійній залі. Більше це були гості з Криму. Біля сотні осіб приїхали на це свято, скажімо так. Однак я не маю жодного права применшувати важливість цієї події. Дійсно, в парламенті були дуже шановні такі зібрання. Були президенти України, і пан Кравчук, і пан Ющенко, і прем'єр-міністр колишній, це пан Марчук був і так далі. Тобто дуже все було на найвищому, скажімо, рівні. Але виступи, вони дійсно стосувалися певної історії, певних сподівань. На жаль, ну, скажімо, нині діючі власні особи утримувалися, я розумію, в принципі, як людина, яка займається політикою, утримувалася від якихось таких конкретних обіцянок чи там зобов'язань і так далі, і так далі. Тому що ми знаємо, що кримсько-татарське питання в сучасній Україні, воно розглядається, але дуже, ну, таке суперечливо. І реакція парламентарів, особливо, що стосується майбутнього розгляду конституційних змін і так далі, там і законопроєктів певних, вона, ну, викликає певну таку реакцію, ну, скажімо так, розчарування у певної кількості кримських татар, але ніхто не втрачає надії на те, що Україна все ж таки буде формувати новий погляд на те, яке є місце кримських татар в українському суспільстві, в українському державному будівництві і так далі, і так далі. Сьогодні, зокрема, відбувалася наукова конференція у будівлі Києво-Могилянської академії, і науковці дуже прогресивно, скажімо так, бачать розвиток подій. І будемо мати надію, що не тільки науковці, а за їх рекомендацією політики також, ну, будуть позбуватися застарілих якихось там стереотипів, як це було до 2014 року, як коли СБУ головною загрозою для суверенітету України і територіальної цілісності вважали саме кримських татар, а виявилось зовсім по-іншому. Все ж таки, знаєте, відходячи від цієї політичної площини того, що ви відчули напередодні у парламенті, коли були, от ця дата, 100-річчя Курултаю кримськотатарського народу, безпосередньо для кримців, тому що нас так само дивляться у Криму, що це означає? Означає дуже багато, тому що Курултай – це, скажімо, серце політичного життя кримськотатарського народу останні вже більш ніж 20 років, тобто з 91-го року. Основні ідеї національного руху, основні прагнення, які сформульовані в сучасних документах в національному русі до відновлення Курултаю, вони були пов'язані з тим скарбом політичним, який саме 100 років тому, скажімо так, формували і Джафер Сейдемет, і Номан Челебіджіхан, і їх сучасники. І сьогодні ми мали можливість от в ці дні ретроспективно побачити і згадати ці, скажімо, ідеї політичні, ідеї демократичної республіки, ідеї рівних прав, ідеї співіснування жителів Криму будь-яких національностей, мирного співіснування
існування. І ці ідеї, вони сьогодні живі. І тому для кримських татар, з точки зору їх політичних уявлень, вони мають неабияку важливість. І увага з боку української держави до цієї події, вона дуже важлива. Однак треба все ж таки наголосити на тому, що говорити, от ми зробили це і все, ну, це буде недоречно і неправильно, тому що кримсько-татарське суспільство чекає від української влади, від держави, громадянами якої вони є, конкретних кроків щодо конституційних змін, щодо прийняття законодавчих якихось там ініціатив, щодо повернення суверенітету над Кримом і ще більше таких дрібних питань. І тому зупинятися не можна. Так, це дуже добрий символічний крок, це відзначення сторіччя Курултаю, однак конкретна робота держави, державних органів, вона ще більш важлива сьогодні. От ви вже згадали і кілька разів говорили про саме зміни до Конституції у частині автономії для кримських татар. На цьому безпосередньо наголошував і Мустафа Джемілєв, необхідності цих змін до Конституції. Як гадаєте, чи готова, ну, зокрема, і українська влада, і український політикум для цих змін, до цих змін? І ну, насправді так, якщо, наприклад, ці зміни до Конституції будуть внесені, як це допоможе у процесі повернення Криму? Ви знаєте, ми відчуваємо і спостерігаючи, що відбувається сьогодні в Києві, взагалі в політичному просторі, ми всі з вами бачимо, що українські політики взагалі не дуже готові до таких якісних змін в державі, в будь-якому напрямку, в будь-якій сфері, зокрема в територіальній, скажімо так, перерозподілу повноважень, скажімо, створення автономної республіки там, і так далі, і так далі. Однак я особисто і дуже багато моїх колег вважаємо, що реалізація права на самовизначення кримсько-татарського народу є справжнім шляхом до повернення Криму. Тому що російська влада, коли забирала Крим, говорила саме про самовизначення, ну, якогось там кримського народу. Я завжди кажу, питаю, особливо у російських журналістів, питаю, а покажіть мені хоч одного фахівця в Росії, який пояснить мені, що за кримський народ такий, і чому він має право на самовизначення, і чому це стало основою для юридичного закріплення Криму у складі Російської Федерації, Державною Думою там, і рішеннями там, російської влади. Є кримсько-татарський народ, є право на самовизначення, які будуються на історичному, скажімо так, підґрунті і на сьогоднішньому міжнародно-правовому підґрунті. І Україна, звичайно, опираючись в першу чергу на власне порушення територіальної цілісності держави, має підкріплювати цю тезу і тезу про право на самовизначення кримських татар. Якщо нехтувати, позиція України, на мій погляд, буде слабкішою. А тут вирішується дуже багато питань. По-перше, питання відновлення суверенітету. По-друге, питання пошуку компромісу чи вирішення компромісу в українському суспільстві, зокрема між українцями і кримськими татарами. І ну, якщо такою простою мовою казати, я завжди кажу, що ми різні проєкти вже мали змогу реалізовувати. Не реалізовувати, бачили реалізацію різних проєктів в Криму. Всі вони не влаштовували ні росіян, ні українців, ні кримських татар. Давайте спробуємо цей проєкт. Чому ви вважаєте, що кримсько-татарська автономія не задовільне потреби всіх, хто проживає? Знову ж таки, якщо звертатися до історичної спадщини, сторічної давнини, це вимови і документи Курултаю першого, там дуже прекрасні речі стосовно прав всіх, хто проживає в Криму, незважаючи на різницю в віросповіданні, там, національності чи іншому. Мова йде про, коли ми кажемо про автономію, мова йде про певні гарантії, законодавчі гарантії щодо прав корінного народу.
народу. Все. Це не каже, мова й не йде про привілеї і щось хтось зверхній буде ставитися до інших. Ні. Певні гарантії для розвитку і збереження власної культури і інших речей. Андрій Банага, ви сказали про те, що українська влада не настільки готова до тих змін, про які ми з вами говоримо, настільки цього хотілося б. Власне, чому? Чому не зацікавлені, ну, зокрема, ми зараз з вами говоримо про самоідентифікацію на законодавчому рівні, про зміни до Конституції, чому тоді українська влада зволікає із тим, щоб хоча б на законодавчому рівні декларувати певну свою позицію щодо Криму, хоча б якимось чином на ділі засвідчити те, що дійсно ми хочемо захистити кримських татар, те, що ми хочемо повернути анексований півострів? Ну, зокрема, тому що в українському парламенті, зокрема, є люди, депутати і політики, які є прихильниками, ну, скажімо так, іншого розвитку політичного і так далі. Немає певної політичної волі, на мій погляд, яка повинна базуватися на осмисленні, чому так потрібно зробити. Чому так буде правильно? На жаль, всі це визнають. До 2014 року в українському політичному, суспільному просторі дуже мало осмислювалося, хто такі кримські татари, які місця вони мають, чому, хоча і живуть поряд, чому вони претендують на щось. І так далі, і так далі. Я мав дуже багато розмов, спілкування в радіо і телеефірах і так далі. І було повне таке враження, що нас не розуміють. Треба працювати над тим, просто щоб кримських татар, Курултай, Меджліс розуміли. Прагнення кримських татар до певних політичних умов, до самоврядування, до автономії повинно бути зрозумілим. І українське суспільство повинно знати, в чому користь для держави в цьому. Ну, сьогодні більш-менш стає ясно. Однак це повільно проходить, і не всі готові, тому що є інші події, які перебивають, скажімо так, і от події сьогоднішнього дня відволікають, скажімо, від цього питання, і його роблять, скажімо так, воно стає другорядним, третьорядним і так далі. Однак я дякую всім, хто сьогодні в Україні повертає кримсько-татарське питання на порядок денний, тому що, знову ж таки, буду повторюватися, я вважаю, що вирішення кримсько-татарського питання – це є одним із основних елементів відновлення українського суверенітету над власною територією взагалі. І тому це не можна відкидати. Це потрібно використовувати, це буде слугувати і злагодженій роботі, і формуванню злагоди взагалі в українському суспільстві. І підґрунтя для цього історичне є. Тільки потрібна політична воля людей, які сьогодні приймають рішення. А ми повинні допомагати їм. І тому треба над цим працювати, що і робиться. Про політичну волю і про шлях дипломатії ми з вами поговоримо і надалі упродовж нашого ефіру, але хочу повернутися до тих подій, які наразі відбуваються на території анексованого півострова, тому що з останніх подій, які сколихнули і увесь Крим, і усю Україну, це смерть Віджея Кашка, це чергові обшуки і затримання, вони фактично не припиняються. Ми кожен день, ледь не кожен день, бачимо знову ж таки інформацію про те, що знову зранку до когось прийшли. Знову прийшли з обшуками, знову прийшли з затриманнями. Навіщо це робить взагалі російська окупаційна влада, як гадаєте? Чого вони намагаються досягнути шляхом таким репресивним, залякування? Чого? Ви знаєте, ми постійно себе питаємо, чому так робиться, і ми кажемо, можливо, можна ж було по-іншому вирішувати ці питання. Однак я вважаю, що російська влада, вона ж є в полоні певної такої поведінки, і ми вивчаємо і спілкуємося з громадянами Росії різних національностей на Кавказі, там, в Татарстані, Башкортостані і так далі. Спілкуємося, і ми вже знаємо про те, що така поведінка російської влади, вона вже є звичною для Росії,
І сьогодні вони реалізують її в Криму. І, напевно, по-іншому вже не можуть. Не можна з точки зору російської влади десь робити так, а в Криму по-іншому. Ну, не можна, вони не вміють це робити. Хоча є люди, які якби говорять, що потрібно було, однак от ця система, вона, на мій погляд, перемагає. І я вважаю, що для тих, хто сьогодні приймає рішення в Криму, такий шлях більш звичний і більш легкий, на їх погляд, і тому це породжує оці репресії і так далі, і так далі. Однак з точки зору України і міжнародної спільноти це породжує і супротив. Тобто це дає змогу говорити про те, що там є переслідування, там є репресії і так далі, і так далі. Я, може, звик вже до таких речей, проживаючи в Криму. Я не бачу вже, що це настільки жахливо, як це можна почути в українських ЗМІ, міжнародних. Однак це дійсно переслідування, це дійсно страшні речі. От суди, які вчора відбувалися, коли хвора людина, яка може знаходитися, це стара хвора людина, яка може знаходитися під арештом вдома. Я вже не кажу про те, що там взагалі звинувачення, вони липові. Так? Однак його утримують в СИЗО. Це поняття залякування, що з вами може бути так. Це залякування тих, хто думає інакше, тих, хто готовий щось робити, тих, хто готовий не погоджуватися. Сьогодні є така дискусія, чому не так активно проявляють себе люди в Криму і так далі. Сьогодні в Криму навіть таке внутрішнє непогодження – це також супротив. І дуже багато людей, які живуть в Криму, працюють в Криму і так далі, вони дійсно мають власну позицію. Вони не погоджуються і в той чи інший спосіб намагаються це показати, проявити, підтримати тих, хто відкрито це роблять. Пікети, так, одиночні пікети і так далі. І ми побачили, що російську владу це дуже хвилює. А вони не знають, як робити по-іншому. Є люди, які намагаються, як би, скажімо так, домовитися. Може, зустрінемося, може, щось там обговоримо і так далі. Але ситуація зайшла вже в такий кут, що більшість каже, ні, от наказати, побити, посаджати, оштрафувати і так далі, і так далі. Це не добре, це неправильно. Однак, як з цього виходити, дуже важко. І тому Російська Федерація не допускає до Криму міжнародні моніторингові групи. Декілька було, однак нам вдалося подолати бажання обмежити спілкування цих моніторингів з нами. Ми подолали і змогли донести певну реальну картину. І, звичайно, Росія сьогодні, вже маючи цей досвід, не допускає нікого. Насправді ситуація більш жахлива, скажімо так, більш тяжка. Дуже багато людей не розповідає, що з ними відбувається. Дуже багато людей не готові на камери з журналістами розказувати. Особливо бізнесмени не люблять цього робити. Тому що вони бояться, що тиск посилиться. І тому мовчать. Наріман Ага, ви якраз говорите про те, що це метод залякування, про те, що це шлях переслідування кримських татар. Але все ж таки, знаєте, хочеться хоча б спробувати зрозуміти кінцеву мету. Тобто Росія хоче вирішити корінне населення кримських татар з території Криму для того, щоб, знаєте, сповна вже там розвернути свою імперію. Чи яка от кінцева мета? Тобто розуміємо, що людей хочуть налякати. Ми прекрасно бачимо, що все одно кримсько-татарський народ, він повстає. Ми з вами говорили про одиночні пікети, і люди тримаються купи. Вони тримаються разом. Завдання – подолати цю єдність. Сьогодні об'єднаються люди, які вчора ще мали політичні, особисті чи ще якісь там ідеологічні суперечки між собою. Різні такі партійності. Сьогодні ці люди будують, я не кажу, що там все ідеально, але вони будують нову єдність таку політичну, перед спільною бідою, спільною загрозою. І цей процес триває. І він не закінчений, він триває, він дуже суперечливий. Владі це не потрібно.
Російська влада сьогодні не тільки на кримських татарах зосереджена, просто кримські татари, і про це дуже багато було розмов, вони тримаються як спільнота. І тому можна говорити, що народ будує супротив певний. Однак російська влада взагалі зачищає простір, взагалі зачищає інакомислення, непогодженість з рішеннями і діями влади. Під прес підпадають вже підприємці, які не згодні там з податками, якісь ось там місцеві активісти, які не згодні з якимись там іншими рішеннями і так далі, і так далі. Однак все ж таки треба поділяти людей, які прийняли російську дійсність і вже, як би скажемо так, в ній будують певну опозиційність. І тих, хто не сприймає Росію і виступає за повернення в Україну, це різні все ж таки речі. І тому одних лише можуть там оштрафувати, побити, там в автозаку повозити, позалякувати. І вже такі конкретні дії щодо українських активістів, кримсько-татарських активістів, які, скажімо, висловлюють взагалі страшні речі для сьогоднішньої Росії. А саме про те, що Росія безправно володіє сьогодні Кримом і поширює свою юрисдикцію на Кримський півострів. Ми знаємо, що тут більш жорстко діють. Хоча дії української влади іноді важко відслідковувати. Певні активісти не зазначають переслідувань, а прості люди можуть обшукуватися, щось там з ними робити і так далі, і так далі. Хоча певна логіка і в цьому є. Це залякування простих людей. Тобто ми кажемо, що сьогодні будь-яка людина може підпасти під переслідування, і тому говорити, що це мене не стосується, вже ніхто не може. Приходять до будь-якої людини, до вчителів, там, до лікарів і так далі, і так далі, і так далі. Дуже важка ситуація. І ми маємо такі, знаєте, приклади, коли сусіди вже як-то співпрацюють зі службами, докладуть там певну інформацію, хто до кого приїздив, хто з ким розмовляв, скільки там. Це вже поощряється вже і рублем, і певними льготами і так далі. Це вже така. І тому це дуже нездорова ситуація. І люди переживають стрес від того, що вони змушені жити в цьому такому нездоровому середовищі. Тобто окупаційна влада намагається домовлятися з кимось? З нами вже не домовляються. Я особисто від перших осіб кримської влади чув, що з вами домовлятися не можна. Тому пішли вже по шляху репресій і так далі, переслідувань. Однак ми ж розуміємо, що кримська влада – це ж не весь всесвіт. Тобто і в Росії є різні сили, які так чи інше хочуть вирішувати. Хтось там пряника пропонує, хтось там щось більш жорстке і так далі. Є певна група людей, яка, ви знаєте, пішла на колаборацію з владою, працює у владі. Вони теж різні люди. Там є такі, які вже відкрито прийняли цю дійсність з певною такою любов'ю, скажімо так, чи я не знаю, якісь там у них внутрішні емоції, люблять і російського президента, і триколори, і так далі. А є люди, які якби працюють в органах влади, однак від цього позитивних емоцій не відчувають. Є такі люди. І тому що хтось працює заради грошей, хтось там за переконання і так далі, і так далі. Сьогодні говорив на конференції про те, що нам вже сьогодні потрібно говорити про те, як ми завтра будемо жити разом. І на Донбасі, і в Криму. Ситуації різні, але прийдеться, тому що... Але ворог спільний. І ворог спільний, однак є ті люди, яких цей ворог ввів в оману. І ці люди, вони не щезнуть
з ними прийдеться жити, це сусіди, люди різних переконань, і треба вже сьогодні говорити, а що завтра. Хто буде наказаний, а хто не буде наказаний, як держава буде відноситися до тих чи інших осіб. Ми сьогодні в Криму маємо судей, які з тремтячими такими руками приймають рішення, і ти бачиш, що емоційно вони переживають певні такі, знаєте, укори совісті. Хоча я внутрішньо, звичайно, не знімаю з них вини за ті злочини, які вони роблять. Однак, все ж таки, це одне, коли людина розуміє, що чине неправильно, і коли людина з охотою робить, вона говорить, а це добре, що я когось побив, посадив і так далі, і так далі. І ці люди, вони задають питання, а що буде, якщо повернеться Україна, що з нами зроблять і так далі, чи посадять, чи не посадять. Треба над цим думати і вже давати питання, тому що це також буде впливати на поведінку цих людей, як вони завтра будуть діяти. Нарімане, панує така думка, що шлях повернення Криму, він здебільшого може бути дипломатичним, тому що на силовий сценарій багато хто говорить, що ані українська влада, ані самі кримці, які залишилися на анексованому півострові, не готові, тому що ми розуміємо, що якщо відбудеться силовий варіант, то це, знаєте, буде все одно кровопролиття, як би того не намагалися уникнути. І є постійно, знаєте, такі дзвіночки від міжнародної спільноти про те, що про Крим пам'ятають, і про те, що дійсно тиск на Росію буде посилюватися, зокрема, санкції США щодо Російської Федерації будуть діяти до тих пір, поки Москва не поверне контроль над окупованим Кримом Україні, не виведе війська з території Донбасу. Про це заявляв держсекретар США Рекс Тіллерсон, виступаючи у четвер на засіданні ОБСЄ. Так само Гаазький трибунал підтвердив факт прямої причетності Росії до анексії Криму, розв'язання війни на Донбасі і злочинів, тобто фактично визнав Гаазький трибунал те, що Росія анексувала півострів. Власне, чи вважаєте ви шлях міжнародної дипломатії дійсно тим шляхом повернення Криму? Ви знаєте, не можна спиратися на одну ногу. Так? Це можна, але це дуже важко. Звичайно, дипломатія – це більш привабливий шлях. І я вам скажу, що більшість людей, з якими я спілкуюся в Криму, не хочуть якихось там військових дій. Ніхто не хоче війни. Ні тих, хто зараз ходить під триколором, ні той, хто взагалі бачити його не хоче. Навіть люди, які сьогодні розчаровані російською владою, яку вони чекали, які повірили в обіцянки про найкраще життя, але є така у них приказка «добре, що у нас не як на Донбасі». А то було б як на Донбасі. Оці бендерівці приїхали і нас всіх там порубали, побили і так далі. Звичайно, це казки. Однак це казки, в які вони вірять. І їм постійно допомагають вірити російська пропаганда. Тому, звичайно, дипломатичний шлях, він дуже привабливий, правильний. Однак зупинятися в якомусь такому стані не можна. К санкціям також до них можна звикнути. Радянський Союз свого часу це якби довів, да? Що можна жити і за залізним якби таким кордоном. Однак Україну це не повинно зупиняти. Якщо навіть не буде використовуватися військова сила, зброя, однак демонстрація сили, демонстрація того, що ми готові захищати власні інтереси, власні кордони, власних громадян, це також силова, силовий елемент. І тому нарощування військової сили для України – це також важливий елемент. Тому що це підкріплюють слова дипломатів. Якщо не буде демонстрації цієї сили, що ми готові, ми не хочемо, але готові будемо використовувати, як це робить і Росія взагалі, так?
там навчання біля кордонів проводить, чи щось там вони роблять. І тому казати, що ми обійдемося лише дипломатичними зусиллями не можна, чи економічними санкціями. Необхідно використовувати весь спектр можливих там шляхів, і військових, і економічних, і політичних, і дипломатичних, для того, щоб досягти цієї мети. Я особисто ніколи не бажав щось плохого для росіян. Але я кажу, я не бажаю вам якогось там поганого життя. Однак чому ви мене втягуєте в свої там ці проблеми? Ми вас не звали. Навіщо ви прийшли до нас? В Росії живіть, як вам заманеться. І наскільки зрозумілим буде ваше життя, настільки у вас будуть гарні стосунки з сусідами, зокрема з Україною, зокрема з кримськими татарами. Однак сталося, як сталося, і треба готуватися в будь-якому сенсі. Дипломатія дуже важлива. І важливо не тільки зовнішньо працювати, важливо пояснювати будь-які дії і для українського суспільства, і для тих, хто знаходиться в Криму і на Донбасі, і для тих, хто проживає на вільній частині України. Тому що тих, хто проживає на Донбасі, як вже казав, їм також повинно бути зрозуміти, що далі. Що завтра? Російська пропаганда завжди каже, що в Україні все погано, завтра з вами щось погане буде і так далі, і так далі. Сьогодні ті, хто повірив в обіцянки російської влади, вони мають вже безпосередню можливість побачити, що більшість цих обіцянок вони якби не працюють. Однак іншої альтернативи поки що вони також не бачать. Є люди, які сьогодні в Криму кажуть, так, ми розчарувалися в тому, що зробила Росія, але ми не хочемо повернення в Україну. І певні події в Україні сьогодні, вони також не приваблюють жителів Криму, зокрема, і вони кажуть, може якийсь там третій шлях, може і не туди, і не сюди, давайте з вами, кримськими татарами, будемо будувати щось там. Це дуже поки що така слабка позиція, але вона висловлюється. Є такі люди, які вже згодні можуть на такий проміжний варіант сьогодні. Щоб не повертання, але не залишатися в Росії, не повертатися в Україну, а може щось давайте інше придумаємо, ми будемо жити окремо, тому що ми там якийсь особливий регіон. Треба і тут думати. Можливо, це певний шлях до вирішення кримського питання. Тобто дестабілізація в Україні і в політичному сенсі, і в економічному, в соціальному, вона звичайно, впливає на вона дуже впливає. Жителі Криму і через українські засоби масової інформації, і тим більше через російські, які українському життю виділяють дуже багато часу, але викривляють дійсність і так далі, воно дуже впливає. І саме російські пропагандистські ЗМІ, ви знаєте і спостерігаєте, вони дуже багато працюють над тим, щоб у жителів Донбасу і Криму не було справжнього уявлення про те, що насправді відбувається в Україні. І вони це все спотворюють і преподносять, от бачите, там якісь безпорядки, щось там не так, корупція і так далі, і так далі. Все це є і в Росії. Корупція є в Росії, економічний занепад є в Росії і так далі, і так далі. Однак там ще більш погано, а тут стабільність. І багато людей, скажімо, на цей гачок попадають. І тому потрібні дуже чіткі і, в першу чергу, позитивні сигнали, що буде так, буде так. І тому ці всі реформи, боротьба з корупцією, вони важливі не тільки для материкової України, вони важливі для всієї України, яка визнана міжнародним правом. Взагалі, питання повернення Криму – це наскільки довгострокова перспектива, як ви вважаєте? Я вже, ви знаєте, дуже багато питань, особливо від простих людей, коли. Я вважаю, я з іншого виходжу. Я виходжу з того, що необхідно робити сьогодні, щоб припинити переслідування, відновити права людини,
на окупованих територіях, взагалі в Україні, так які також порушуються і так далі, і так далі. Треба, на мій погляд, з цього виходити. Не будувати якісь там глобальні стратегії, ідеальні конструкції і так далі. Це дуже така складна справа, тому що досягти цієї мети буде важко. Потрібно мати уявлення, так, до чого ми хочемо прийти. На мій погляд, сьогодні дуже важливо робити конкретні кроки, які зрозумілі, ефективні, позитивні, будуть мати користь для держави, для суспільства, для конкретних людей. І по реалізації таких кроків ми будемо вже мати певну там стратегію, мати уявлення про терміни і так далі, і так далі, і так далі. Говорити сьогодні чи завтра, чи через 20 років, це немає ніякої користі сьогодні, абсолютно немає. Тому що ми будемо мати уяву про те, скільки буде тривати якийсь процес, коли почнемо його реалізувати. Якщо ми реалізуємо, ми будемо бачити, де складнощі, де щось добре йде, а де погане, де потрібно допрацьовувати, тоді ми вже будемо мати уявлення про час. І тоді можемо говорити, стільки залишилося, чи стільки залишиться, чи треба чи потерпіти, чи взагалі відмовитися від якихось там речей і так далі, і так далі. Ще одне питання, яке я вам хотіла поставити, воно стосується звільнених політв'язнів Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерови, тому що адвокат Микола Полозов повідомив про те, що заступники голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров мають намір подати позови до адміністрації президента Росії з вимогою розсекретити акти про своє звільнення і ув'язнення в Криму. Якщо я не помиляюся, то Ільмєга звертався вже у Росію для того, щоб отримати ці пояснення. Йому їх не надали. Чому Росія, як гадаєте, приховує ті умови, за яких були звільнені Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров? Тому що для російської влади і в цьому питанні, і взагалі питанні кримському, будь-яке уточнення, будь-яке конкретизування не на її користь. Тому що відразу порушення міжнародних якихось там правових актів, порушення власне російського законодавства і так далі, і так далі, і так далі. Тобто люба визначеність, вона дає змогу і в даному випадку і Ахтему Чийгозу, і Ільмі Умерову діяти, визначати свої кроки, що робити, як робити, проти чого подавати позови, так, проти чого там висловлюватися чи щось там організовувати і так далі. А от ця невизначеність, засекреченість, вона якби, як в тумані людина залишається. І тому це вже, як кажуть, в такому в омуті, так, людина знаходиться, і що там відбувається, ніхто не знає, можна робити все, що завгодно. Тому і стосовно видворення свогочасного там і Мустафи Джемілєва, і Рефата Чубарова, і сьогодні звільнення Ахтема Чийгоза, воно відбувалося в такому секретному якомусь там стані. Ні в тому випадку, ні в випадку Ільмі Умерова чи Ахтема Чийгоза неможливо добитися від російської влади конкретних відповідей. Скажіть, чому, як, навіщо і так далі, і так далі. Тому що вони розуміють, що всі ці люди, вони одразу почнуть діяти проти цих рішень. Звичайно, ніхто не буде говорити, посадити мене знову ж там в тюрму і так далі. Однак люди, вони про це відкрито заявили, будуть намагатися повернутися додому. Так? І сьогодні відкрите питання, чи закритий для них шлях, чи відкритий, чи як, і так далі, і так далі. Мустафа Джемілєв і Рефат Чубаров не змогли добитися від російської влади відповіді, на яких взагалі умовах, чому і на яких правових підставах ви сьогодні заборонили нам в'їжджати. Подобаємося ми вам, не подобаємося, чи вже інше. Але чому? Свого часу відомий український радянський правозахисник Петро Григоренко був позбавлений громадянства для того, щоб йому заборонити в'їжджати на територію Радянського Союзу. Тут справа дещо інша. Будемо чекати на те, коли мої колеги зможуть все ж таки реалізувати своє прагнення. Вони готуються до цього. Звичайно, тут поспішати, можливо, не потрібно. Ми всі дуже за них хвилюємося, раді тому, що вони вільні. А пан Умеров, Ільмєга, він не був ув'язнений, але був за крок до цього і був готовий
і взагалі не хотів покидати батьківщину. Однак сталося, як сталося, і ми всі просимо їх бути дуже зваженими, тому що будь-які кроки можуть розбалансувати ситуацію. Однак вони повторюють і особисто, що вони дійсно будуть реалізовувати своє прагнення повернутися. Як там далі буде, це вже інше. Однак ми повинні бути готові, щоб із ними, і з іншими нічого не сталося. Тому що просто так скармлювати от цьому звірю, да, Левіафану, як там кажуть самі росіяни, нових жертв, це неправильно. Жертви, звичайно, є і будуть, однак просто так здавати людей неправильно. І з моральної точки зору, і з точки зору ефективної політики. Наріман Ага, я дуже дякую вам за візит і за цю розмову. Спасибі, що завітали сьогодні до нашої студії. Наріман Джелялов, перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман. А згодом у цій студії з'явиться моя колега Христина Стеці вже о 18:15. Вона буде говорити з адвокатом Миколою Полозовим. Тож дочекайтеся, не перемикайтеся, залишайтеся разом із телеканалом АТР. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки хороших новин.